2 лютого 2021 року проти каналів Медведчука ввели санкції. Пізніше, вже у 2022 році, подібні санкції застосували і проти проросійського каналу «Наш», який належав Євгенію Мураєву. Здавалося, одні з головних рупорів російської пропаганди в Україні нарешті втратили голос. Та, на жаль, вони знаходять шляхи, як залишатись в українському медійному полі. У цьому відео пояснюємо, як проросійський канал «Наш» змінив назву, але не риторику. З першого погляду здається, що проєкт «Вишка» на Ютубі – це нова програма. Так, перше відео начебто опублікували на початку січня 2024 року. А підписників на каналі вже понад 1 мільйон. Насправді, ютуб-канал «Вишка» створений ще у 2018 році, проте старих відео ви не знайдете. Ютуб-канал «Вишка» – це перейменований канал «Наш». На Вікіпедії можна знайти оригінальне посилання на ютуб-канал видання. За допомогою архіву Wayback Machine ми виявили, що у січні 2022 року цей канал ще мав назву «Наш», проте пізніше його перейменували на «Да, это так», і тепер канал називається «Вишка». Тобто один і той же канал перейменовували двічі. Сам телеканал «Наш» був підконтрольний проросійському політику Євгенію Мураєву, хоч і формально належав його батьку та деяким іншим співвласникам. Ведучі проєкту також мають проросійський бекграунд. Наразі на ютуб-каналі їх двоє – Лана Шевчук та Василь Апасов. У 2019 році стало відомо про авторський проєкт Апасова на телеканалі ZIK. Це сталося після того, як канал придбав Тарас Козак, соратник Віктора Медведчука. У 2020 році Апасова виключили з Ради громадського контролю НАБУ через штучне завищення голосів. Окрім роботи на вишки, Апасов має власний ютуб-канал, куди систематично запрошує фігурантів реєстру зрадників руху «Чесно» – Олесю Медведєву, Михайла Чаплигу, Назара Діордіцу, більш відомого, як Макса Назарова, та інших. Лана Шевчук у 2018 році стала ведучою лайв-ефірів «NewsOne», який також належав Тарасу Козаку, а пізніше доєдналася до телеканалу «Наш». Зокрема, ведуча під час роботи у «NewsOne» у 2021 році, говорячи про перемовини щодо повернення українських полонених, цитувала лише позицію бойовиків так званих «ЛДНР», коли вони взагалі не були стороною перемовин. Відбулося це у контексті демонстрації Медведчука, як нібито єдиної особи, яка здатна до перемовин. Саме тоді прозвучала заява бойовиків, що вони більше не вважають команду Зеленського гідними учасниками переговорів щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. При цьому позицію України взагалі не згадували. Гостей для проєкту «Вишка» підбирають також відповідних. Далі лише деякі з них. Дмитро Співак. У минулому це постійний політичний експерт в етерах телеканалів ZIK, NewsOne та 112, які здебільшого титрували його експертом не для того, щоб наголосити на виняткові компетенції гостя, а щоб за його ширмою приховати відсутність експертизи та іншого титулу. А успішним політиком Дмитра Співака справді назвати важко. Хоча він і був депутатом Одеської міської ради, потрапити вже до Верховної Ради України йому не вдалося. Співак намагався зробити це двічі – від «Україна вперед» та за партійним списком від блоку Петра Порошенка. Але йому не вдалося набрати необхідну кількість голосів. До омріяної Верховної Ради Співак найближче підійшов саме зі «Слугами народу», але в останній момент самостійно прийняв рішення не балотуватися. Серед причин відмови від участі назвав так зване «цькування», яке розгорнулося проти нього у соцмережах через проросійські меседжі в телеефірах. Відтоді експерт не приховує особистої образи та за першої нагоди дає глядачам знати свою думку про президента Зеленського та його оточення. Руслан Бортник – ще один частий гість каналу «Вишка», якому не подобається, зокрема, мовна політика України. І ось чому. Справа у тому, що це колишній помічник депутата регіонала Вадима Колесніченка, скандально відомого автора мовного закону, що набув чинності в серпні 2012 року і був визнаний неконституційним після втечі Януковича. Згідно з цим законом, для надання мові статусу регіональної були достатні, щоб її носії становили 10% населення відповідної області, міста чи району. І це фактично означало, що російська мова отримувала статус регіональної на всій території країни,
і фактично прирівнювалася у статусі до державної. Напередодні повномасштабного вторгнення Бортник був членом правління громадської організації «Центр адміністративного і судового переслідування нацистських злочинців». Організація була створена у 2013 році для дискредитації Бандери, УПА та українського визвольного руху загалом. Центральною стала кремлівська теза про так званих нацистів-колаборантів із ОУН та УПА, які нібито вчиняли погром над тисячами невинних українців та євреїв. Окрім збору інформації про ветеранів УПА, центр займався публікацією досліджень на теми так званого українського нацизму, фальсифікації історії та створення антиісторичних міфів. Утім, цей експерт марить не тільки нацистами, йому вважаються і екзотичніші істоти. Про це у його цитаті далі. Це ще одна нова глобалізуюча тема. Оскільки не вдалося демократію зробити глобальним політичним порядком, не вдалося екологію зробити поки що глобальним політичним порядком. Можливо, вторгнення інопланетян дозволить об'єднати світ навколо найсильніших держав чи навколо найсильнішої держави у світі. Вадим Карасьов – черговий експерт, якого кличуть в ефіри, доволі відомий своїми проросійськими висловлюваннями політолог. Після 2014 року Вадим Карасьов регулярно з'являвся в етерах телеканалів 112 «Україна» і «Ньюзван», де поширював проросійську пропаганду. Був ведучим авторських програм на телеканалах «Ньюзван» та «Наш». Він також є директором Інституту глобальних стратегій з 2023 року. Внесений до бази псевдоекспертів від видання «Тексти» і відзначився піаром таких партій, як «Наша Україна», «Україна вперед», «Сильна Україна», «Опозиційний блок», «ОПЗЖ», «Відродження». Також займався просуванням Наталії Королевської, Олега Ляшка, Юлії Тимошенко. Карасьов долучався до російського пропагандистського ток-шоу «60 минут», виступав проти прийняття закону про забезпечення функціонування української мови як державної, а у 2020 році заперечував, що на Сході йде війна, та називав бойові дії невирішеним конфліктом. І вже після повномасштабного вторгнення поширював проросійські наративи на своєму ютуб-каналі «Говорит і доказывает Вадим Карасьов». Зокрема, про те, що Зеленський нібито не прагне закінчувати війну, бо розуміє, що доведеться проводити вибори. Риторика Карасьова у проєкті «Вишка» майже не відрізняється від того, що він говорив раніше. До прикладу, експерт розповідає про те, що Україні потрібно було підписувати так званий мирний договір. Дмитро Корнійчук – наступний гість програми, який відзначився своїми проросійськими та антизахідними заявами як до 24 лютого 2022 року, так і після. Він є директором Центру інноваційного консалтингу КДА, де, зокрема, займався піаром Юлії Тимошенко та її партії «Батьківщина». В ефірі ZIK Корнійчук розповідав про те, що США нібито нічого не зробили для запобігання пандемії COVID-19, оскільки вона була для них вигідною. Говорив про реформи, як про так званий геноцид українського народу та про начебто керування Україною із Вашингтону. Після російського повномасштабного вторгнення продовжує поширювати проросійські заяви. Путін начебто погодив війну з Заходом, який лише використовує українців, а російсько-українська війна – це так званий засіб для послаблення Європи та України. 20 лютого 2024 року СБУ та Київська міська прокуратура вручила блогеру підозру за виправдовування та забезпечення збройної агресії Росії проти України і глорифікацію її учасників. Це лише частина гостей вишки. Кількість відео на каналі кожного дня збільшується. Подібних експертів кличуть щодня. Їхня риторика не зазнала суттєвих змін з початку російського повномасштабного вторгнення. Змінилися лише певні акценти. До прикладу, раніше українців нібито дурили Захід та влада України. Тепер Росія теж отримує поодиноку порцію критики. Однак це більше схоже на спроби охопити більшу аудиторію. Загалом, як бачимо з риторики запрошених на вишку гостей, її сюжети містять майже стандартний набір проросійських та антизахідних наративів. Так звані експерти розповідають про контроль Заходу над Україною, домовленості між США та Росією про нібито поділ України. Також в етерах можна почути про те, що Україна нібито не хоче миру, пригнічує російськомовних, впроваджує диктатуру. Тож експерти цього проєкту роблять все те, що й перед повномасштабним вторгненням. Поширюють проросійські наративи. І так само роблять це у завуальованій формі для того, щоб не отримати підозру в колабораціонізмі.